Комунальне підприємство КВЕП «Поділь з теплокомуненерго» активно продовжує працювати над підготовкою до наступного опалювального сезону 2023-2024. З метою забезпечення ефективної роботи системи опалення, працівниками підприємства проводяться роботи по заміні старої теплової мережі на нову у мікрорайоні Північний. Так, сьогодні ми на мікрорайоні Північному. Тут продовжуються роботи з заміни ділянки мережевого трубопроводу магістрального діаметром 250 мм. Неділю завтра розпочали, зробили ділянку повітряного виконання, зараз виконуємо ділянку підземного виконання. Труби зношені, старі, потребували заміни, ми запланували їх заміну і робимо це згідно з планом. Я так рахую, що 2-3 тижні і ми тут завершимо всі ці роботи. Після завершення робіт щодо заміни трубопроводів спеціалісти зосередяться на проведенні робіт з ізоляції труб та закриття розритих ділянок. Комунальне підприємство КВЕП «Поділь з теплокомуненерго» сумлінно виконує свої обов'язки та дбає про виконання всього спектру необхідних робіт. Нагадуємо, що сплата за отримані послуги дозволить вчасно та належним чином підготуватися до наступного опалювального сезону. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.